Триває інформаційний ефір на каналі АТR і розпочинаємо інформаційний вечір. Я Христина Стець, вітаю вас, дякую, що ви разом з нами. Власне, цей інформаційний вечір разом зі мною розпочинає наш гість. Це Руслан Рябошапка, в минулому член Національного агентства з питань запобігання корупції. Пане Руслане, ще раз добрий. Буду ще раз членом. Може, ще раз будете членом, так? Тоді, коли в НАЗК вирішаться ті проблеми, через які ви, власне, і пішли. Добре, ми про це пізніше трішки поговоримо, бо насправді я збиралася одразу з вами говорити про вашу долю в НАЗК, про інші такі конфлікти у антикорупційних органах, але те, що сьогодні з самого ранку сталося, і про що ми всі знаємо, і про що ми всі говоримо, це таке або викриття Михайла Саакашвілі, або помста влади Михайлу Саакашвілі. Я, власне, нагадаю глядачам, можливо, хтось ще не знає про те, що Генеральний прокурор України сьогодні зранку зібрав велику прес-конференцію і заявив про те, що силовим відомствам вдалося зірвати план реваншу прокремлівських груп. Луценко, власне, зараз ми можемо почути пряму мову Генерального прокурора і пізніше продовжимо деталі. Було встановлено, що ці особи, Курченко та його помічник, постійно спілкуються з правою рукою лідера Руху нових сил Михайла Саакашвілі про те, скільки коштів фінансування треба виділити на повстання задля усунення діючої влади в Україні. Нами задокументовано оперативно з номерами купюр суми, які видавалися для Саакашвілі, для організації так званих народних протестів. Загальна сума фінансування, про яке йдеться на плівках, котрі ви зараз побачите, сягає близько $500 000. Із них майже половина задокументована по номерам купюр і під аудіо та відеоконтролем була вручена правій руці Михайла Саакашвілі Северіону Донгадзе. Власне, пан Донгадзе, він очолює Київський обласний осередок Руху нових сил Михайла Саакашвілі. І, власне, за даними Юрія Луценка, це та людина, яка була посередником, начебто, між Михайлом Саакашвілі і паном Курченком. І якщо підсумувати, то, власне, про що сьогодні говорив Генеральний прокурор, що за гроші скандального олігарха часів Януковича Сергія Курченка Михайло Саакашвілі начебто проводив акції, аби захопити державну владу, тобто влаштувати державний переворот. Пане Руслане, можливо, не зовсім ваша тема, і можливо, не зовсім про теми збиралися з вами говорити, але зрештою, ви це все бачили, все це чули. Які маєте з того приводу думки? Чесно кажучи, версія виглядає досить фантастично, але я не хотів би давати таких наперед оцінок. Я хотів би побачити прозорий, справедливий судовий процес, перед тим досудове слідство, і побачити обвинувальний або виправдальний вирок. І, звісно, що я не хотів би, щоб цей процес був такий, який він був 5 років тому щодо самого Юрія Віталійовича Луценка. Тобто все в суді повинно бути доведено, і тоді ми будемо розуміти, що насправді відбувалося. Просто то, як відбувалося саме, грубо кажучи, затримання, вручення підозри чи обшуки, що там якісь слідчі дії відбувалися, так досі і не зрозуміло. Мені здається, що це було зроблено просто в найгірший спосіб, який могло бути тільки зроблено. Очевидно, що це надмірне застосування якоїсь поліцейської репресії з боку держави, і в нормальній демократичній країні такого в принципі не повинно було б бути. Тим більше не бачу сенсу взагалі затримувати Саакашвілі, при тому, що він ні від кого не переховувався, навпаки, він з силою проривався в Україну і був відвертий для спілкування з усіма правоохоронними органами. Це явно не личить країні, насправді, мені здається, це кошмарний, жахливий день для нашої країни. І, власне, я хочу нагадати, що Генеральний прокурор після того, коли провів прес-конференцію для журналістів, глядачам нагадаю, він також мав виступ у Верховній Раді під час вечірнього засідання. Вечірнє засідання вже завершилося після виступу Генерального прокурора і після того, коли він продемонстрував цей майже півгодинний, назвімо це фільмом, теж мали можливість висловитися депутати, і за всім стежила наша кореспондентка Олена Стецюк. Вона зараз, власне, перебуває у парламенті, і за кілька хвилин ми будемо мати з нею зв'язок і дізнаємося більше деталей. А зараз я би хотіла, аби ми почули маленький шматочок того, що сьогодні продемонстрував Генеральний прокурор. Начебто це розмова між Михайлом Саакашвілі, людиною, чий голос схожий на Михайла Саакашвілі, і начебто між Сергієм Курченком. Будь ласка.
Алло, добрый вечер. У нас хорошо. Как у вас дела? Ну, все, движемся в правильном направлении, я думаю. Ясно. Посмотрим. Так что мне бы мой друг передавал так сказать, что с вами общаться, и он очень был доволен и благодарен. Ясно. Смотрите, вот фундаментально, что хотел обсудить. У меня в Украине есть бизнес-интересы, у меня есть финансовые ресурсы, у меня есть возможность в России заходить в разные кабинеты. Я заинтересован в том, чтобы построить с вами какую-то такую историю длинную. Возможно такое развитие событий? Я думаю, что надо просто вам с нашим другом поговорить на эту тему. В принципе, это отдельный разговор, и надо поговорить, обсудить с ним. А есть у вас какой-то доверенный человек, который может сюда приезжать, сюда, где я, чтобы мы через него с вами коммуницировали? Я думаю, что всегда можно найти людей, но просто надо обсудить с ними и тщательно пройтись там по пунктам, очевидно. Хорошо. А такой человек, которого вы можете к нам прислать, у вас есть? Абсолютно. Мы очень ждем, скажите, когда, и мы точно найдем какую-то модель. Хорошо. Договорились. Хорошо. Тогда мы от нашего общего знакомого ждем контакт вашего человека и его ждем в гости. Хорошо. До свидания. Я нагадаю, що це був фрагмент, як повідомив Генеральний прокурор України, начебто між Михайлом Саакашвілі і Сергієм Курченком. І, власне, телефонна ця розмова була. А до теми я додам, що в нашій студії теж працює телефонна лінія. Якщо у вас є запитання, скажімо, до нашого гостя, нагадаю, що це Руслан Рябошапка, в минулому член Національного агентства з питань запобігання корупції. Ви можете телефонувати і, власне, ставити свої запитання за номером телефону 073 419 41 58. Пане Руслане, напевно, на цій темі ми завершимо з вами. Ми ще чекаємо включення нашої кореспондентки. І якщо говорити про діяльність Генеральної прокуратури, діяльність Юрія Луценка, то останнім часом вона є аж надто активною. І кожна ця активність, вона чомусь є скандальною. Йдеться про останню ситуацію між Національним антикорупційним бюро України і Генеральною прокуратурою України. Ви за цим скандалом теж спостерігали, я так думаю. Що це насправді було? Це було те, що справді зірвало спецоперацію НАБУ, Генеральна прокуратура, а було щось інше? Дивіться, я хотів би повернутися трошки в минуле. Десь більше місяця тому ми почали спостерігати, що на Національне антикорупційне бюро є атаки з боку різних якихось чи політичних сил, чи з боку правоохоронних органів, чи саме з боку прокуратури, чи підключилось Національне агентство з питань запобігання корупції. Вже тоді було очевидно, що це насправді не конфлікт між прокуратурою і НАБУ, і не конфлікт між Ситником і Луценком, а це спланована, оркестрована десь з одного центру, ми в принципі розуміємо звідки, атака проти єдиного незалежного антикорупційного органу. І от в кінці кінців воно вилилося в такий досить, я б сказав, без точки зору закону, абсолютно дику форму, коли Національне антикорупційне бюро атакують його конспіративну квартиру, вилучають оперативну інформацію, розкривають людей, які виконують оперативне завдання. За 25 років, які ми живемо в Україні, я таких історій не пам'ятаю. Причому це робиться з максимальною публічністю і з таким явним акцентом в сторону дискредитації антикорупційного бюро. Очевидно, що це виглядало непереконливо, і реакція Державного департаменту вчорашнього від 4 числа про те, що це все виглядає, власне, як наступ на антикорупційні органи, як свого роду відмова України від виконання якихось її взятих на себе зобов'язань в сфері боротьби з корупцією, і що в кінці кінців це все може закінчитися тим, що наші партнери перестануть підтримувати як Україну, так і її правоохоронну систему. І, власне, реакція наших міжнародних партнерів. Артем Ситник, якщо я не помиляюсь, Назар Холодницький зараз перебувають у Вашингтоні. Там мав бути і генеральний прокурор Юрій Луценко на відкритті глобального форуму з повернення активів у США. Але, власне, він проігнорував цю поїздку. І саме перебуваючи там, Артем Ситник, він повідомив про те, що у Федеральному бюро розслідувань Сполучених Штатів були неприємно вражені висловами генерального прокурора України. І зараз ми можемо, власне, почути, що він з цього приводу сказав.
Думаю, вони відреагують роз'ясненням щодо того, що відбулося, яка форма нашої співпраці і що ця співпраця повністю відповідає вимогам як національного законодавства України та США, так і міжнародному законодавству. Заява генпрокурора свідчить про те, що ми дуже близько до кінця. Чи дійдемо ми до нього – це питання політичної волі і нашої волі особистої. Маємо Я реакцію. абсолютно згоден з директором Національного антикорупційного бюро, тому що те, що відбулося, ну окей, можна було б ще пережити, якби це було тільки, ну, грубо кажучи, розбірки між правоохоронними органами, між Генпрокуратурою і НАБУ. Але ж ця ситуація, вона пов'язана із тим, що вона вийшла за межі України, фактично це міжнародний скандал. Федеральне бюро розслідувань дуже давно допомагає НАБУ, фактично цей орган допоміг стати на ноги антикорупційному бюро. І якщо відбувалася дійсно міжнародна операція з залученням агентів ФБР, і тут відбувся такий скандал, можуть бути дуже серйозні політичні наслідки в тому числі. Не знаю, як політичні, але, умовно кажучи, про суспільні настрої і наслідки, та про дискредитацію цього органу в очах людей, напевно, вже зараз йдеться. Коли Генеральний прокурор України, посада, яка гучно дуже звучить, він, якщо майже дослівно цитуючи, він називає, власне, цих деяких агентів нелегальними агентами, які користуються бандою. нелегальними засобами збору інформації, які отримали контрабандними шляхами. Про якесь бандугрупування йдеться, а не про людей, які борються з корупцією. Ну, на жаль, так, багато заяв Юрія Луценка, вони звучать передчасно, до того, коли ситуація насправді вивчається, аналізується і стає зрозумілою. Є ситуація, власне, з агентами, коли спочатку говорили, що це якісь нелегальні агенти, які не пройшли по конкурсу, а сьогодні вже Генеральний прокурор дезавоював свою заяву, і він вже нарешті сказав, що дійсно є особи, які залучаються до виконання оперативних завдань, і що ці особи не повинні проходити конкурс, вони взагалі не повинні бути в штаті. Тобто, ну, насправді, бажання, можливо, сказати щось погане в сторону НАБУ, воно іноді переважує бажання сказати правду. Хтось такі або обмовки, або не обмовки Генерального прокурора, так, коли він, умовно кажучи, в понеділок каже одне, а вівторок каже інше, виправдовує відсутністю у пана Луценка юридичної освіти. Чи це може бути виправданням? Очевидно, що це не виправдання, і я виключаю те, що проблема в тому, що у нього немає юридичної освіти. Там достатньо багато хороших радників Юрія Луценка, які можуть йому допомогти. Проблема в тому, що є спланована і оркестрована з одного центру кампанія проти єдиного антикорупційного незалежного органу. І, на жаль, Генеральний прокурор свідомо чи несвідомо є частиною цієї кампанії. Тобто, насправді, немає політичної волі. Оце словосполучення, та політична воля вже приїлося нам. Тобто, наче орган створили, показали суспільству, що начебто ми хочемо його створити. Але коли, скажімо, цей орган починає більш-менш ефективно працювати, йому дозволяють працювати до певної межі. А далі починається те, що, скажімо, ми бачили, зрив операції і обвинувачення цього органу. І відсутність політичної волі, вона ж стосується не тільки НАБУ, вона стосується і того самого НАЗК. З самого початку, з 2015 року, влада зробила все для того, щоб в НАЗК не було відібрано компетентних і незалежних членів агентства. І, власне, і вся історія цього органу, вона склалася таким чином, що він фактично ні дня нормальним чином не працював без якихось вказівок чи тиску ззовні. І, власне, таку ситуацію ми бачимо зараз із НАБУ. Мені здається, що насправді сьогодні навіть більша проблема НАБУ не в тому, що немає антикорупційного суду, а в тому, що вся країна не допомагає, а бореться з НАБУ боротися з корупцією. Власне, це причина номер один, а вже тоді може далі і відсутність, власне, справедливої судової системи. Тобто ви пішли з Національного агентства запобігання корупції, і, власне, в мене є цитата того, що ви тоді у своїй сторінці на Фейсбук написали, чому ви так зробили, що ви таким чином підтримували вимоги суспільства і влади, і ваша ціль була якомога швидше налагодити ефективну роботу Національного агентства запобігання корупції. Тобто я так розумію, що ви думали в той момент, коли ви підете з цього органу, це допоможе налагодити або перезагрузити, перезапустити такий цей орган. Яким чином і чи це, на вашу думку, вдалося? Ну, дивіться, десь протягом, мабуть, спочатку зими, всю весну, міністр юстиції, керівник уряду говорили про те, що НАЗК необхідно перезавантажити, оскільки залежність органу, його непрофесійність, вони були очевидними. Він явно не справлявся зі своїми задачами.
Очевидно, що голосів в парламенті тоді не було для того, щоб перезавантажити орган. Я думаю, що своєю відставкою я підштовхну і парламент, і уряд до того, щоб агентство можна було би перезавантажити. Але насправді після того, як я пішов, уряду сподобалось, НАЗК став більш ручний, керований. І, власне, от, не знаю, вже досить давно, з півроку, ми не чуємо ніяких закликів до перезавантаження агентства. Я не чую ні закликів міністра юстиції, його вже влаштовують випадкові люди, некомпетентні, залежні. Так само прем'єр-міністр абсолютно нічого критичного в сторону НАЗК не говорить. При тому, що я не думаю, що НАЗК став якраз тим органом, який відповідає очікуванням суспільства в плані запобігання корупції. І я нагадаю, ситуація змінилася, і НАЗК сьогодні повністю влаштовує як уряд, так і адміністрацію президента. В тому сенсі. Ну, можливо, що зміниться після того, що відбулося 14 листопада. Я нагадаю, що, власне, 14 листопада голова Департаменту фінансового контролю НАЗК Ганна Соломатіна звинуватила голову НАЗК пані Наталію Корчак у фальсифікаціях і тиску під час перевірки є-декларацій. Зараз ми цю тему продовжимо. Мені повідомляють про те, що ми можемо зараз почути народного депутата Олену Сотник. Ні, не народний депутат Олена Сотник. З нами на зв'язку є наша кореспондент Олена Стецюк, яка працює у парламенті. І, власне, нагадаю, що менш ніж годину там завершилося сесійне засідання, під час якого мав слово Генеральний прокурор України, після чого висловлювалися і самі депутати. Отож, Олено, я тебе вітаю. Чи ти нас чуєш? Якщо чуєш, розповідай, які в тебе новини. Добрий вечір, колего. Генеральний прокурор Юрій Луценко заявив сьогодні, що спецслужби запобігли руській зимі тут, в Києві. Це він сказав сьогодні на вечірньому засіданні Верховної Ради, куди були запрошені, власне, ось Генеральний прокурор, також представники антикорупційних органів НАБУ, спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Служби безпеки України. Юрій Луценко заявив, що він дає 24 години протестувальникам, які зараз перебувають під Верховною Радою, для того, щоб вони осмислили цю ситуацію. Також він сказав, що завтра о 9-й годині на допит чекають самого Міхайла Саакашвілі, адже за даними Генеральної прокуратури він отримував гроші від прибічників Януковича, конкретніше від Сергія Курченка, проти якого, власне, і ведеться слідство, і він переховується у Росії. Йдеться про 500 000 гривень. Крім того, Юрій Луценко заявив, що Саакашвілі проходить, мовляв, за статтею сприяння злочинній організації, а його правій руці, який співпрацював якраз із помічником Курченка, закидають також державну зраду. Отже, пряма мова Юрія Луценка. Було встановлено, що ці особи, Курченко та його помічник, постійно спілкуються з правою рукою лідера Руху нових сил Міхаїла Саакашвілі про те, скільки коштів фінансування треба виділити на повстання задля усунення діючої влади в Україні. Нами задокументовано оперативно з номерами купюр суми, які видавалися для Саакашвілі, для організації так званих народних протестів. Загальна сума фінансування, про яке йдеться на плівках, котрі ви зараз побачите, сягає близько $500 000. Із них майже половина задокументована по номерам купюр, і під аудіо та відеоконтролем була вручена правій руці Міхаїла Саакашвілі Северіону Донгадзе. Окрім того, Юрій Луценко заявив, що вбачає кримінальні діяння ще у діях 8 народних депутатів. Власне, вони якраз допомагали Міхайлу Саакашвілі уникнути затримання. Власне, за їхньою допомогою, каже, він прийшов сюди на Майдан на площу Конституції під Верховну Раду. Крім того, я зазначу, що сьогодні мали доповідати, як я говорила, представники антикорупційних органів. Ми побачили, у залі був заступник спеціалізованої антикорупційної прокуратури, а також заступник очільника Служби безпеки України. Представника НАБУ не було, але все одно цим представникам антикорупційних органів до них час не дійшов, отже, вони не виступили, був час для запитань від народних депутатів. Власне, думки депутатів і фракцій розділилися. Одні підтримують те, що закидають Міхаїлу Саакашвілі, і інші навпаки називають це репресіями. Зокрема, йдеться про Самопоміч, а також Батьківщину.
Отже, поки що це уся інформація. У мене, колего. Олено, спасибі тобі за подробиці. Наша кореспондент Олена Стецюк зі стін парламенту розповіла, власне, про те, що говорив у стінах Верховної Ради генеральний прокурор Юрій Луценко з приводу справи Михайла Саакашвілі і як на це реагували народні обранці. І зовсім коротко, перш ніж перейти до іншої теми, власне, хоче генеральний прокурор, аби керівники силових відомств прийшли до Верховної Ради і там начебто прозвітували. Як, на вашу думку, чи є в тому сенс, коли і сам генеральний прокурор, і, зокрема, очільник чи не найбільшої фракції в парламенті, пан Герасимов, вони вчора висловлювалися так, начебто вже виказували вердикт, і риторика була така, наче вирок. Ви маєте на увазі ситуацію, пов'язану із НАБУ? НАБУ, так. Я, чесно кажучи, не думаю, що парламент – це належне місце для дискусії і для політизації цієї ситуації. Наскільки я читав сьогодні новини, НАБУ теж збирається давати правову оцінку тим фактам, які пов'язані з розголошенням таємної інформації щодо легендованого цього приміщення і легендованих агентів НАБУ. І я думаю, що тут важливо цю всю дискусію зробити не політизованою, а професійною і перевести, власне, в юридичне русло. А ці дискусії в парламенті між людьми, метою якої є не з'ясування істини, а якісь політичні електоральні досягнення, це нічого, ні до чого хорошого не призведе. Тут я хотів ще повернутися до попередньої ситуації, коли генеральний прокурор говорив про мічені купюри і записані факти передачі цих купюр. Можливо, НАБУ варто було б там теж розібратися, чи не було це провокацією хабара. У справі з Михайлом Саакашвілі ви маєте на увазі? Саме так, у справі з Михайлом Саакашвілі. Можливо, там, власне, те, про що говорив недавно генеральний прокурор і блок Петра Порошенка, його фракція в парламенті, можливо, там теж мала місце провокація. Поки що завершимо з темою Михайла Саакашвілі, і, власне, перейдемо до теми, яку ми вже зачепили перед включенням нашої кореспондентки, власне, про те, що я нагадаю, 14 листопада керівник департаменту фінансового контролю НАЗК Ганна Саламатіна звинуватила главу НАЗК Корчак у фальсифікаціях і тиску під час перевірки її декларації. Давайте почуємо, що вона тоді сказала. НАЗК не є самостійним органом, а повністю контрольований владою. Мене особисто із 2 колегами викликали до адміністрації президента так званий куратор за НАЗК у вересні цього року і пропонував, що всі перевірки, які будуть проекти рішень, які будуть винесені на засідання НАЗК, в першу чергу розглядались в адміністрації президента їм, а потім вже на засіданнях НАЗК. Я відмовилась від цієї пропозиції. Потім, це в кінці вересня, це повторилось. Пане Руслане, я читала багато того, що ви говорили з приводу цієї прес-конференції, з приводу цих висловлювань, і ви, власне, говорили про те, що ви погоджуєтеся. Справді має місце і фальсифікація, і, власне, контроль цих декларацій, контроль вигідний комусь. Про фальсифікацію я не можу так однозначно говорити і впевнено. Про те, що НАЗК не є незалежним, я про це говорив ще з кінця минулого року, коли починалися перші протоколи і переслідування того самого Сергія Лещенка, потім справи проти Центру протидії корупції, Юлії Марушевської. Було ж абсолютно очевидно, проти кого намагаються спрямувати цей орган. Я вже тоді говорив, що він не є незалежним, і очевидно, що ця ситуація рано чи пізно повинна була вийти з-під контролю. От, власне, вона вийшла в такий спосіб. Це стало публічним. На жаль, цей весь розголос був досить швидко локалізований. І засоби масової інформації тепер дуже рідко згадують про куратора з адміністрації президента, про те, що найвищі посадові особи в цій країні так безцеремонно фактично втручаються в діяльність незалежного антикорупційного органу. Черговий скандал у Національному агентстві запобігання корупції. Після такого чергового скандалу Наталія Корчак не пішла у відставку, а зрештою звільнити її не можуть ще деякий час. Вона може тільки піти у відставку. Це коли станеться? Чи настільки не пробивна, умовно кажучи, пані Корчак, що у відставку сама вона не піде? Справа в тому, що вона не має права на таке рішення, тому що вона цих рішень не приймає. Перше, зверніть увагу, що ні прем'єр, ні міністр юстиції жодним чином не відреагували на ці заяви. Так? І якщо вони раніше говорили про те, що всіх треба розігнати, всі мають піти, то зараз вони скромно промовчали. Чому?
питання, чому тепер уряд ніяк не реагує на звинувачення агентства в тому, що воно кероване і що воно не є незалежним, в тому, що перевірки декларацій фальсифікують. Ми ж не бачили жодної публічної реакції уряду. Тобто я не думаю, що ця ситуація є нормальною. Є інший момент, який я говорив. Голова агентства не є самостійною в своїх рішеннях. Тобто, коли прийде якесь повідомлення в Телеграмі чи в WhatsApp, що окей, пишіть заяву, вона погоджена, тоді вона цю заяву напише. Поки такого акцепту, як говорив Віктор Андрійович, не буде, вона заяву писати теж не буде. А наскільки великою є ця вибірковість перевірки заяв? І чи ця вибірковість перевірки заяв що 100%. пов'язана з тим, що настільки повільно і настільки мала кількість є декларацій вже перевірена цим органом? Я би не пов'язував би ці речі. Насправді технічних можливостей і людських ресурсів надзвичайно мало для того, щоб ця перевірка була ефективною. Тобто це не Але затягування, це об'єктивні причини, чому так повільно це відбувається? Так, да, саме так. Але момент пов'язаний з суб'єктивізацією перевірки, він існує. І я думаю, що всі 100% перевірок, декларації, які завершуються в агентстві, вони всі контролюються або перевіряються, власне, куратором. Ви коли звільнялися з цього органу, то ви насправді, от, власне, пані Соломатіна на своїй прес-конференції, вона зробила багато різких заяв і, по суті, вона розкрила схему, якщо так можна назвати. А ви, коли звільнялися, ви були дуже лаконічні у своїх висловлюваннях і загалом сказали про те, що ви йдете для того, аби система отримала, цей орган отримав можливість перезавантаження. Ту інформацію, яка озвучила пані Соломатіна на момент звільнення, ви теж знали? Чи насправді ви не були настільки посвячені в ці процеси? Дивіться, цю інформацію знали всі. Цю інформацію знали в усіх 27 посольствах країн ЄС. Цю інформацію знали в делегації Європейського Союзу, цю інформацію знали в посольстві Сполучених Штатів, ну, відповідно, в столицях цих країн. Всі знали прізвище куратора, всі знали, яким чином відбувається кураторство. Просто проблема в тому, чи питання в тому, що ця інформація не виносилась на публіку, і, власне, Ганна Соломатіна стала тією першою людиною, яка про це сказала публічно. Хоча не публічно, це все було відомо всім до того. Ще, що важливо сказати, зі мною куратори не спілкувалися. І ви не були обраним? Я не був обраним, та мене не запрошували до адміністрації. І, чому, як ви вважаєте? Я думаю, що моя позиція під час запуску агентства і системи електронного декларування зробила досить чіткою картиною для кураторів, що в нас співпраці не вийде. Щоб це кураторство завершилося, що має статися? Хто що має зробити? Бо я так розумію, що навіть після цієї гучної прес-конференції ситуація не змінилася. Не змінилася. І зараз дещо змістилися акценти. Я думаю, що до початку нового сезону декларування навряд чи будуть якісь такі різкі зміни, оскільки зараз країні необхідно буде розібратися з ситуацією з Саакашвілі, відстояти нарешті Національне антикорупційне бюро і вже потім, можливо, добратися до НАЗК. З іншого боку, я впевнений на 100%, що той склад НАЗК, він настільки професійний в лапках, що він все одно створить підстави для того, щоб говорити про себе. Або через якісь упереджені рішення, або через якісь некваліфіковані рішення. Наскільки знаю, на наступному тижні планується до обрання іще 2 членів НАЗК. А бракує всього 2? Поки що так. І я впевнений, що громадянське суспільство чи наші міжнародні партнери теж не будуть в захваті від цих 2 нових членів НАЗК. Відповідно, орган повністю влаштовуватиме і адміністрацію президента, і уряд. І вони просто вичікуватимуть свого часу. От, власне, з 1 січня почнеться новий сезон декларації. Я думаю, що ми отримаємо багато сюрпризів. Особливо по тим, можливо, депутатам, які сьогодні так активно відстоювали інтереси того ж Михайла Саакашвілі чи наближених до цих народних депутатів. Ви ще коли були в Національному агентстві з питань запобігання корупції, ви разом з вашим колегом, теж Русланом, але вже Радецьким, ви, власне, пропонували власний план, те, як вивести цей орган НАЗК із кризи. Якщо коротко і в 2 словах, бо я розумію, що це може бути ефірний, годинний ефір, яким є цей план? І зараз є в НАЗК ті люди, які могли би за бажання цей план ваш втілити? Зараз цей план вже, в принципі, нереалізабельний, він тоді був відхилений. Одна з головних умов наша була відставка голови
Ми пропонували такий можливість почергово виконувати обов'язки керівників агентства, там щокварталу, щоб керівництво змінювалось. Це би усувало фактор суб'єктивізму при прийнятті рішення і мінімізувало би сторонній вплив на керівництво агентства. Ми також пропонували залучити міжнародний аудит і провести повністю перевірку роботи агентства, в тому числі в частині функціонування реєстру декларацій. Очевидно, що це було невигідно і план не був виконаний. Наразі там може бути тільки єдиний план – повне перезавантаження конкурсної комісії, в яку досі входить куратор з адміністрації президента, який відбирає тих, хто має бути членом НАЗК. І лише після цього нові люди зможуть очистити апарат і зможуть налагодити роботу цього агентства. Там мають бути повністю вичищений апарат і вичищений склад агентства. І на даному етапі навіть запровадження автоматизованої системи, про що ви неодноразово говорили, теж ситуацію аж ніяк не врятує. Автоматизація вона тільки інтенсифікує процес перевірки. Вона дасть можливість перевірити більшу кількість декларацій в коротший проміжок часу, але він не рятує від суб'єктивного процесу. І я би для себе ще хотіла зрозуміти, наскільки єдиними, зокрема, ті люди, які колись працювали в НАЗК, є зараз у своїй думці, у своїй позиції. Вже згаданий мною пан Радецький, який спільно з вами працював в НАЗК, знову ж таки, він там вже не працює. Я так розумію, він був вашим колегою, у вас були спільні погляди. Під час цієї скандальної прес-конференції пані Соломатіної, яка заявила про фальсифікації, він вийшов перед журналістами і сказав, що насправді все, про що говорить пані Соломатіна, це не є правдою, це насправді так не є. Оцей момент для мене трішки роз'ясніть, бо він для мене не зовсім зрозумів. Дивіться, там не зовсім так було. В великій частині мій колега теж Руслан погодився з тим, що говорила Соломатіна, але певні моменти в її виступі вони були неточними. Мені здається, що вона, власне, звинуватила фальсифікації тих документів, які були під час роботи там керівника мого колеги Руслана Радецького, але, власне, він не був причетний до цього процесу, але прозвучало таким чином, що нібито це він винний у фальсифікації документів. Очевидно, що він не міг з цим погодитися, оскільки розумів, що він цього не міг просто зробити. Тому, я думаю, тут певні якісь непорозуміння були між ними, але принципова позиція абсолютно однакова. І якщо на завершення, бо в нас зовсім мало часу залишилося, ви кажете, що поки що колишній член НАЗК, але, можливо, ви ще будете знову працювати в тому органі. З яких умов це станеться? Тобто, коли ви готові прийти знову працювати в цей орган? І, на вашу думку, чи реально, щоб це взагалі сталося? Це перезавантаження органу? Він пропрацював не так довго, а вже потрібне перезавантаження. Ну, по-перше, абсолютно реально, я оптиміст, і я вірю, що це можна змінити, було б тільки бажання. А коли, я думаю, що тільки після зміни влади. Ця влада не спроможна боротися з корупцією, і ця влада не хоче боротися з корупцією. Зараз це вже очевидно не лише для українців, а для всієї міжнародної спільноти. Тобто не раніше 2019 року? З тими подіями, які зараз відбуваються, я не можу бути переконаним в тому, що влада не поміняється раніше. А ситуація, та, яка в НАЗК, вона вже дійшла такої крайньої точки дискредитації? Чи насправді ще може бути хоча б якась надія? Ну, гірше, можливо, можуть бути тільки якісь затримання на гарячому із хабарями в самому апараті НАЗК. Ну, я думаю, що до цього вже навряд чи це дійде, оскільки НАЗК надійно захистять від Національного антикорупційного бюро, щоб, не дай Бог, таких дискредитуючих речей не вилізло звідти зсередини. Було багато повідомлень про те, які зарплати отримують члени НАЗК, і ці зарплати з кожним місяцем все ростуть. Принаймні, це за даними, які оприлюднюють журналісти-розслідувачі. Чи може бути це тим фактором, який, скажімо, стримуватиме людей, які працюють у цьому органі, і мотивуватиме їх для того, аби продовжувати працювати в такому ж русі? Надалі підніматимуть, скажімо, їм зарплати? Справа в тому, що зарплат там не піднімають, можливо, там змінюється розмір за рахунок премії, за рахунок регулювання. Власне, про це. Є різні методи підняття зарплат. Так, оплати праці. Високий рівень зарплати сам по собі є хорошим стимулюючим чинником і стримуючим чинником, але він не може гарантувати чи повністю стримати людину від того, щоб вона брала неправомірну вигоду. Але це хороший стримуючий механізм. Ну, очевидно, що та ситуація, яка є в НАЗК, вона влаштовує як членів НАЗК, так і тих, хто їх курує, тому я не думаю, що щось там найближчим часом буде змінюватися.
Я вас почула. Спасибі вам, пане Руслане, за цю розмову. Глядачам я нагадаю, що гостем нашої студії був Руслан Рябошапка, в минулому член Національного агентства з питань запобігання корупції. Я ж дякую вам, що ви залишалися з нами під час цієї розмови. Залишайтеся, ЗТР і надалі буде цікаво.